Пішла життя наша колега Інна жмут, редактор телеканалу Сі Тіві. Тривалий час вона працювала журналістом на інтері протягом останніх півтора року. Інна запекло боролася з рідкісною формою раку у Києві. їй зробили дві операції а згодом у Німеччині провели курс хіміотерапії. На жаль, організм не зміг подолати хворобу та навантаження від препаратів напередодні в одній зі столичних лікар... лікарень Серце і не зупинилося. Їй було 35 років. Сьогодні, о о й на байкому кладовищі, відбудеться прощання. Поховають Інну жмут завтра на батьківщині у Конотопі. Уся команда телеканалу Інтер висловлює глибокі співчуття батькам, рідним та друзям інни. Вона житиме у наших світлих спогадах.